Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Росіяни на цураються красти ідеї у цивілізованих країн світу. Цього разу російське міноборони представило нову військову форму, яка є точною копією спорядження НАТО, розповів український журналіст Юрій Бутусов. Крім цього, ворогу соромився тим, що навіть самостійно не зміг пошити власний одяг. За них це зробили швейні працівники у В'єтнамі. Юрій Бутусов отримав кілька фото, на яких показаний новий комплект. Польової військової форми загарбників, цей одяг має схоже забарвлення із мультикамуфляжем військового спорядження НАТО. Сама тканина форми містить 100% поліаміду, досить дешевого синтетичного текстилю, який додають фабрики для того, щоб не витрачати багато якісної тканини на масове виробництво одягу. Таким чином, росіяни в чергове показали свій технологічний прорив у військовій сфері. Друга армія світу виявилася нездатною освоїти ні свій варіант камуфляжу, ні сама пошити форму, заявив Бутусов. За даними журналіста, у Окупанти лише нещодавно почали постачати цю форму до своїх військ. Зокрема, на Донбасі вже отримали кілька десятків таких комплектів. Попри це, російська армія поки що носить власний і всім відомий болотний цифровий камуфляж, який вирізняється дуже поганою якістю тканини та неякісним пошиттям. Тому загарбники після кількох місяців носіння свого старого спорядження виглядають досить жахливо. Та вони осоромились не лише військовою формою. Нещодавно їхня ганьба стосувалась і літакопадом у своїй країні. У Брянській області у місті Клинці зранку 13 Травня впав російський гелікоптер Мі 8. Тоді окупанти повідомили, що причиною м'якого приземлення став двигун, що загорівся. Згодом стало відомо, що розбився ще один гелікоптер тієї ж моделі. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.